Усім привіт! З вами Анастасія Парнець з прогнозом погоди на 12 грудня. Найближчими днями погода по області залишиться незмінною. Хмарність і туман, здається, вже стали характерними для грудня цього року. А тепер дізнаємося детальний прогноз для Дніпра та міст області. Отже, у Дніпрі протягом дня температура коливатиметься від 0 до плюс 1 градуса. Небо тут затягнуть хмари, а місто накриє густий туман. Пориви східного вітру сягатимуть 9 метрів на секунду, а тиск атмосфери буде високим. Майбутні мами особливо прагнуть виглядати привабливо навіть у похмурий день. Як одягатися не лише гарно, а й зручно та безпечно для малюка. Все, що треба, є в магазині для вагітних Маргаритки. На вулиці Старокозацькій, 48А, працює шоурум. У Марганці та Нікополі температурний максимум сягне плюс 3 градусів в день. Вночі температура опуститься на одну позначку. Пориви вітру – до 10 метрів на секунду. Тиск атмосфери буде високим. У Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики теж прогнозують хмарність та плюс 3 в день. Нічна температура у містах коливатиметься від 0 до плюс 2 градусів. Вітер – до 9 метрів на секунду. Середня температура у Кам'янському, Новомосковську та Павлограді – плюс 2 градуси. Протягом дня очікуємо туман, високий атмосферний тиск та вітер до 5 метрів на секунду. Слідкуйте за моїми прогнозами та нехай погода не робить вам неприємних сюрпризів. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Зустрінемося завтра у студії прогнозу 9 каналу.